Росія готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, йдеться про відкриті розподільчі мережі АЕС та підстанції передачі, які є критичними для безпечної роботи атомної енергетики. Якщо це станеться, увесь європейський континент опиниться у небезпеці, зазначили в Міненерго. Тож відомство звернулося до МАГАТЕ з вимогою пришвидшити розгортання моніторингових місій на головних підстанціях АЕС. А ми долучаємо до ефіру Івана Григорука, віце-президента Energy Club. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю, дякую за запрошення. Отже, глава МЗС Андрій Сибіга попередив МАГАТЕ про підготовку Росії ударів по об'єктах ядерної енергетики напередодні зими. Йдеться про відкриті розподільчі пристрої атомних станцій та підстанцій передачі. До чого їх пошкодження може призвести? Ну, фактично, їх пошкодження, фактично, це я можу сказати, що це не перший раз уже. З 22-го року Росія систематично обстрілює об'єкти критичної інфраструктури, а також об'єкти, які були критичної структури, які безпосередньо недалеко від атомних станцій розміщені. Особливо сказати, треба сказати, що останнього 26 серпня така атака була одна з найбільш масованішої, і вони хотіли зробити те, щоб наші атомні станції не могли видавати свою потужність в енергосистему України для того, щоб наші споживачі залишилися без світла, а також почалася ділитися енергетична система. Тобто почався розвал енергетичної системи, що, можливо, могло б при самих найнегативніших сценаріях могло б привести і до локальних блекаутів. Але ну, слава Богу, і завдяки нашим фахівцям, в тому числі і атомної енергетики, і оператора системної передачі, цього не сталося. Тому я хочу сказати, що, в принципі, крім таких ще загроз, фактично ще є загроза розповсюдження ядерної та радіаційної безпеки. Не тільки локального характеру, а все ж таки, враховуючи грозу вітрів та кліматичні умови, це може розповсюдитись також і на територію Європейського Союзу. Пане Іване, МАГАТЕ закликає РФ деокупувати ЗАЕС і повернути станцію під контроль України. А що вам відомо, що нині відбувається на атомній станції? Цього тижня пройшла 68-ма генеральна конференція МАГАТЕ. Вони ухвалили резолюцію, яка звучить «Ядерна безпека, захищеність та гарантії в Україні». Треба слід зазначити, що співавторами цього документу було 52 країни-члени агентства. Вони в цьому документі МАГАТЕ закликали Росію негайно деокупувати Запорізьку атомну станцію і повернути станцію під контроль України. Тому що якраз про ті загрози, які ми з вами говорили попередньо, вони найбільш актуальніші якраз на Запорізькій атомній станції. Тому що протягом ще з березня 22-го року там системно йде порушення правил експлуатації атомної станції. Крім того, не зрозуміло, як виконувались протоколи стосовно зупинки атомних блоків. Зараз вони, хочу сказати, знаходяться в стані холодної зупинки. Тому це якраз несе ядерну і радіаційну загрозу не тільки для значної території України і Росії, а також все ж таки це теж буде значно впливати і на Європейський Союз. Загалом, якщо оцінити нинішній стан енергосистеми, що ви можете сказати? Стан нинішньої енергосистеми, ну, на сьогоднішній день фактично проводиться, до сих пір проводиться ремонтна кампанія по підготовці до осінньо-зимового максимуму. Також
постійно проводяться і ремонтно-аварійні, і відновлені роботи нашої енергосистеми. І не тільки це стосується оператора системи передач, а також і обленерго, це оператор системи розподільних мереж, генерації нашої, об'єктів генерації в тому числі. А також виконується план по закупівлі палива для генеруючих потужностей, закупівлі та зосередження, зберігання палива для наших генеруючих потужностей для проходження осінньо-зимового максимуму. І от про два сценарії. За звітом місії ООН, узимку можуть бути відключені електрики від 4 до 18 годин на добу. Оптимістичний – 4 години, песимістичний – 18. За яких умов вони можливі і наскільки впливатиме погода? Погода завжди. Першому, крім ядерної і в ядерної енергетики в тому числі, то погодостійкість – це є один із основних факторів забезпечення надійності роботи нашої енергосистеми. Об'єднаної енергосистеми. Тому погода дійсно впливає і на надійність роботи енергосистеми, а враховуючи осінньо-зимовий максимум, річ йде про критично низькі температури, які відповідно внутрідобовому графіку споживання в пікові періоди якраз забезпечують підвищене споживання енергоносіїв, тобто електричної енергії та тепла. Тому і в ці часи якраз найбільше йде навантаження. Це і в часи внутрідобовому графіку, і в цей період з низькими температурними режимами якраз йде найбільше навантаження на нашу енергетичну систему. Тому хочу сказати, що якщо буде холодно, достатньо холодно, то да, дійсно будуть відключення. Ми пам'ятаємо, такі в нас відключення вже були, такі тривалі достатньо. Тобто якщо не буде ракетних ударів, я правильно розумію? Якщо буде холодна зима, то відключення будуть значні. Якщо зима буде на рівні минулого осінньо-зимового періоду по температурному режимі і по інтенсивності обстрілю зі сторони Російської Федерації, то відключення будуть дійсно десь на рівні середнього значення, про які ви тільки що сказали. І ще хочу розпитати вас про головну ціль цих ударів. Це є розподілена генерація. В яких областях вона найбільш розвинена? І які основні проблеми можуть виникати при реалізації таких проєктів? Розподілена генерація, вона фактично є менш вразливою для ворога. Тим більше, по-перше, тому що вона має менші розміри, а по-друге, це те, що вона абсолютно невідома з точки зору розміщення її для ворога. Тому що велика генерація, всі об'єкти відомі, вони всі обстрілюються, ведеться аналітика руйнувань зі сторони ворога. Тобто вони все прекрасно знають за останній рік. За останній місяць у нас 1000 обстрілів було з об'єктів генерації. Тому нова генерація стосовно розподілення, це невеликі потужності до 20 МВт, які приєднуються до електромереж оператора системи розподілу. Тому вони, по-перше, менше, вони виконують функцію заживлення критичної інфраструктури, також промисловості, побутового споживача. Вони розміщені в оптимальних місцях, де можна було би приєднатися і видати цю потужність в мережу як електричну, так і теплову енергію. Тому вона є важлива для того, щоб невеликі міста або міста, скажімо так, середніх розмірів були не замерзли в осінньо-зимовий період. У випадку, коли наша енергетична система буде зазнавати значних і частих масових обстрілів зі сторони Російської Федерації.
Посилити потужності енергосистеми можуть і два додаткові енергоблоки на Хмельницькій АЕС. От США та ЄС підтримують ці плани України, завершити будівництво цих двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Але цікаво, як США та ЄС можуть допомогти Україні в цьому? Ну, є відповідні протоколи і норми, і правила будівництва, а не тільки атомних блоків, взагалі всіх. Тому з точки зору довгострокової перспективи, дійсно, там у нас є застарілий флот атомної генерації. Прийде час консервації якихось блоків, які є найстарші. Тим більше ми фактично зараз 6 атомних блоків загальною встановленою потужністю 6 тисяч мегаватт. У нас поки що Україна не контролює і у випадку, коли буде повернена під контроль Запорізька атомна станція, не скоро будуть, а може навіть і не будуть. Це залежить від того, що там ворог взагалі робив на цій станції. Чи можна буде її знову повернути до роботи в об'єднаній енергетичній системі. Тому, в принципі, крім того, враховуючи післявоєнний розвиток національної економіки України, стосовно промисловості, стосовно для того, щоб залучання нових потужностей, для того, щоб атомна генерація, це в принципі для виконувала функції, скажімо так, функції ПСО, це постачальника спеціальних обов'язків, який забезпечує більш дешеву електричну енергію для побутового споживача від рівня її економічно обґрунтованої ціни. Дякую вам, пане Іване, що так роз'яснюєте нам докладно. Я вам дякую за те, що знайшли час для... Тому, в принципі, потрібно, так. Потрібно, але це перспектив, це 10 років, 15 будівництва таких блоків. Я вам дякую, пане Іване, за те, що роз'яснили і за участь в нашому ефірі. Це був Іван Григорук, віце-президент Energy Club.